виснажене війною та сповнене болем. Місто Буча на Київщині російське військо безжально обстрілювало у перші тижні повномасштабного вторгнення. Житлові будинки на вулиці Скозоводській потрапили під вогонь ворожих танків та артилерії. У цьому дворі пошкоджені 3 багатоповерхівки. Осколки від снарядів просто зрешетили дахи. На дворі вже зима, але ремонтники продовжують вкривати будинки металопрофілем. Старі понівечені дахи позривали, а нові досі не зробили. Будинок стоїть без покрівлі вже кілька тижнів. За цей час горище засипало снігом, а коли він почав танути, вода опинилася в квартирах. Господарі показують нам свої оселі, скаржаться, будівельникам не було чим перекривати дахи. Але ж навіщо тоді було зривати старий шифер? А тим більше наприкінці осені, коли на дворі то дощ, то сніг, люди не розуміють. Які я радий, що я приїжджаю з роботи і займаюся цією хуйню. Спасіба тим, хто, відкрив кришу. У нас криша не тікла зовсім. Не в нас, не в сусідньому домі, не там далі. Це вони взяли, розкрили. І пішло в нас, людей позатоплювало. Так ніхто не робить. А якщо б треба було робити, то треба було, щоб розкрили і зразу накрили. Лариса показує на стінах шпалери, що відклеїлися. Ремонт потрібно робити знову. Утіпляли квартиру, утіпляли потолок, щоб в нас було не холодно. Чоловік мій зараз воює. Скажіть, будь ласка, як йому воювати, коли він знає, що його кришу, що його квартиру затоплюють? Він нервничає, сидить там. Залило майже всі квартири на верхніх поверхах. Людям досі доводиться підставляти тазики і відра, аби не затопити хоча б сусідів ізнизу. Відра, все. Потолок ось на голову падав, диван тягало по всій хаті. Не було де спати, по стінках текло. Оця лампочка, дивіться. Дивіться, скільки тут води в цій лампочці. Прийшли, включили світло, добре, що зразу подумали, де виключили. Да я все розумію, що потрібно типу, ремонтувати це, ну, по крайній мірі, можна було до весни потерпіти. У Юрія через обстріли рашистів житла, по суті, вже нема. Тут згоріли, тут лежали строїтельні матеріали, погоріли, ми повикидали їх вже. Почти 80 мішків винесли всяку модлу звідси. Зато за квартиру приходять нарахування. Наприклад, що ДТЕК прислали мені. Кожен місяць по 70, по 80, я не знаю, миші здесь, голуби світом пользуються. У цю квартиру прилетіло аж 2 ворожих снаряди. Вона буквально згоріла дотла. Навіть бетонні плити перекриття не витримали високої температури і тріснули, мов скло. Ці плити треба негайно замінювати, аби не обвалилися повністю. Якщо вони зараз накриють поверх цим железом, потім по-новому його будуть здирати. Це ж точно треба поміняти ці панелі дві. Не знаю, як вони тут будуть далі. Що вони думають собі? Представники компанії, що веде ремонт, розповідають, старий шифер зняли 2,5 тижні тому. Інакше замінити пошкоджені ворожими обстрілами крокви та балки було неможливо. Проводиться заміна всіх несучих конструкцій дерев'яних, які постраждали. Проводиться заміна гідроізоляційного шару покрівлі та нове покриття. Також буде проведено утеплення покрівлі дахів. І буде проведена повністю косметична робота по дахам, де накривки, огородження, водостічна система. Підрядники наголошують, відкладати ремонт на потім було занадто ризиковано. Ці роботи, ми їх не могли тягнути до весни, бо була б ситуація ще гірша, ніж вона зараз є на даний час. Фінансування на ці проекти від держави, так як у нас ситуація, поступило трішечки з затримкою. І ви розумієте теж, ми погоду не замовляємо. Закінчити всі роботи майстри планують з дня на день. Збитки, завдані мешканцям, обіцяють компенсувати. Ми до кожного із жителів, які знаходяться на останніх поверхах, підійдемо, зробимо опис. І їм це або компенсуємо, або виконуємо ремонтні роботи конкретно у них уже в їх помешканні.
Ремонти пошкоджених росіянами будинків нині тривають по всій країні. Урядовці звітують, за 9 місяців війни вояки країни-агресора зруйнували в Україні 20 мільйонів квадратних метрів житла. Вже у березні наступного року почне діяти реєстр пошкодженого та знищеного майна. Посадовці кажуть, єдина база даних допоможе систематизувати процес відновлення житла та уникати неузгоджень, подібних до тих, що сталися з дахами у Бучі. Реєстр сам по собі, він, ну, це вже добре, це вже зрозумілий інструмент, до якого можна звертатися і дивитись на дані, отримувати їх. Але взагалі, в принципі, ідея в кінцевому випадку, щоб на базі цих даних ми могли робити пріоритизацію проєктів, розуміти, що першочергове, що менш першочергове, щоб всі мали однаковий доступ, донори, партнери, учасники всіх процесів, щоб бачили, що відбувається, куди витрачаються гроші і як це буде. За підрахунками Єврокомісії, Росія вже завдала збитків Україні на 600 мільярдів євро. 2,5 мільйона українців залишилися без домівок. І ці показники лише зростатимуть, допоки путінська орда виношує свої загарбницькі наміри щодо України. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».